Більше 20 років прожили разом, та хоча шлюб був не зареєстрованим, вважали себе повноцінною сім'єю. Аж поки не сталося нещастя, чоловік раптово помер. Аби не залишитись без даху над головою, жінка хоч і ж почала оформляти всі необхідні документи, проте отримала у відповідь за її словами лише палки у колеса. Ще й батько померлого прийшов забрати те, що, на його думку, належить по праву йому. Ми з чоловіком, москаль Владислав Васильович, в цивільному шлюбі проживали 4 января 97-го року. По день смерті, 20 серпня 2020 року. Чоловік помер, не хворів нічого, чоловік помер раптово. Случився обширний інфаркт на білочці. Вчора прийшли до нас його батько, і вони нам почали погрожувати, що ми на виселення. Я сказала, що я звернулася в нотаріальну контору. У мене є документ, що я звернулася, що я в дальнішому буду доказувати факт спільного прожиття з ним. Вони мені надають можливість. Вчора вони о 12-й годині зайшли, 4 чоловіка, і батько сказав: я тобі даю неділю, щоб ти виселилася. Я сказала, я не маю куди йти. І чому? Чому, якщо я готова доказати, що в мене також я з ним проживала. На день смерті, коли він помер, в прокуратурі, в міліції я реєструвалася як жінка. Пані Людмила може надати суду всі можливі докази того, що вони були сім'єю. Однак, як каже жінка, представники місцевої виконавчої влади їй в цьому перешкоджають. Я попросила, дайте мені можливість доказати, що я з ним проживала 23 роки в цивільному шлюбі. У нас є кредити сумісні. І на день смерті у нас кредит, який я готова виплачувати. Просто дайте можливість мені доказати. Є довідки, будуть докази, що да, дійсно ми проживали, ми вели спільно це. Я участвувала в вихованні його дітей. Все в місті, що ми перейшли сюди як одна сім'я. Це заявка на спадщину, що це вказано, що я буду в суд. Що я подаю в суд для доказів. Це є, що прийняті в мене документи. Без рішення суду, без цього, я сказала, я хочу в судовому порядку доказати. Доказати, що я власні кошти, ми місті робили, місті кредити брали, все це. Я просто, надайте мені можливість доказати. І це прийме рішення суд. До сільської ради за допомогою звернувся син померлого, проте, каже, йому відмовили, та ще й за незрозумілих причин. Я був у сільській раді, я питався, я хотів доказати те, що надайте мені, щоб я підтвердив, що я тут проживаю з такого року. Під час купівлі я тут проживав. Вони мені сказали, добре, все добре, потім і так мені сказали, що ні. Вам треба нотаріус, через нотаріуса, йдіть на... Чому? От я не можу зрозуміти, чому. Ми зверталися до адвоката. Це. От. Адвокат сказав, вони чого, одне чого говорили, ви маєте повного зовсім права. Ви не требуєте документи на хату. Ми не требуємо документи на хату. Ми нічого, ми просто хочемо підтвердити, що ми дійсно проживали з дня покупки хати і до дня смерті. А сусіди і справді готові підтвердити факт їхнього сумісного проживання. Ну, я при куплі не присутствовала, а то, що вони дійсно здесь жили як сім'я. А про виселення з власних домівок жінка знає не з чуток, а на власному досвіді. Каже, в селі такі явища вже не новина. Це дом рухлять, 150-літній дом. Це не цінність. Ну, там цінність земля. Проте інші постраждалі від такої діяльності на камеру говорити бояться, каже пані Юдіта. І запевняє, боятись нічого. Своє потрібно відстоювати. Ой, не йдемо нікуди, тому що нас приб'ють, нас заб'ють. А я вже в такому возрасті, якраз сьогодні Люда спросила, а ви не боїтесь? Ні, мене вже так перепугали, що мені бояться нічого. Наша знімальна група завітала до сільської ради. Виконуючий обов'язки старости села Ботфалва почув цю історію, як виявилось, вперше. Проте пообіцяв допомогти усім, що в його компетенції. Самі розумієте, якщо ви маєте право, ви проживали, ви рахуєте, що ви маєте право на це майно частково, чи так, всі рівноцінні, всі мають рівноцінні права. Так. Ну так я подивлюся, по крайній мірі постараюся. Ну скажіть, будь ласка, ви можете мені, от сусідка, яка готова. Ну.
готова, їм надала репортаж, і багато людей готові підтвердити, що ви там проживали. Так. Ну, якщо будуть суд визивати, я думаю, якщо не визивати суд, якщо це та, ну, я вже можу піти, але я не буду, ну, є сусіди, які можуть твердити, можу твердити з слів сусідів. Жінка своїми силами та з допомогою пасенка вирішила боротись за свою домівку.